Вітаю вас! Сьогодні 1 травня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Сьогодні мене більше цікавлять такі сонячні галявини серед лісу. Буду перевіряти, в якому стані зараз борщівник звичайний, а також подивимося, які там ще поруч будуть їстівні та цікаві рослини. Також планую перевірити місця з дикими яблунями, можливо, пощастить знайти якісь гриби, але, чесно кажучи, я це роблю кожного року і поки що безрезультатно. Тому не дуже в мене надія велика, що я там щось знайду з грибів, але подивимося. Ходімо зі мною. Можна побачити, як доцвітає терен. Також дика черешня. Сонечко зайшло, вам не видно. І цілі килими яглиці. Не можу пройти повз, тому зараз буду збирати молоді пагони. Ось такі молоденькі пагони мене цікавлять. Оця виємка на стеблині характерна. Повністю гладенька стеблина. Якщо розрізати, то розріз буде стебла трикутний. Листя у формі гусячої лапки. І воно трійчасто розсічене. З таких наче 3 гілочок складається. І кожна часто з 3 листочків. Але буває, що і з 2 тут може варіюватися. Характерний морквяно-селеро-петрушечний аромат та смак. І зараз я вам хочу показати їстівного двійника яглиці. У нас, наприклад, вони поруч зростають і доволі часто зустрічаються. Ось тут ви його можете побачити. Це бутень запашний. Звісно, коли ця рослина вже в стадії ось такого великого листа, то сплутати доволі важко. Проте подивіться, як виглядає молодий пагін. Дуже схожий, на мій погляд, з пагоном яглиці. Але якщо ви придивитеся, то побачите, що стеблина в нього повністю волохата. Це характерна ознака. А от форма листочка так, схожа. Листя також трохи волохате. Ось тут це дуже добре видно. Пряний має і смак, і запах. Також виємку на стеблині. І зараз я вам їх поруч покажу. Ось можете побачити. Це бутень запашний, а ось пагін яглиці звичайної. І отак, якщо ви ці рослини не збирали, то дійсно вони в початковій стадії зростання черешка дуже схожі. Проте головна ознака – це волохатість. Але навіть якщо ви переплутаєте, нічого страшного, тому що бутень запашний також їстівна рослина, але він має більш насичений пряний і трішки гіркуватий смак, саме лист, тому багато ви цієї рослини не з'їсте. Це більш таке, як додаток до салату, для ароматизації. Проте з бутня дуже смачний квас трав'яний виходить. І я знаю, що багато з вас, хто спробував, давали позитивні відгуки, що дійсно сподобався квас з цієї рослини. Я дуже люблю квас з бутня. І от він, а також квас з кропиви, ідеально підходить для літніх окрошок. І можна готувати весь сезон. Чим ще відрізняється бутень запашний від яглиці, це тим, що листки яглиці зростають одиничними. Ви не побачите тут кущика, з якого йдуть далі пагони. Потім формується стеблина, на якій будуть квіточки, а також невеликі листочки. Але це завжди одна стеблина. А от бутень запашний зростає кущем. Ось можна тут побачити, як формується один лист. Тут же ми з вами
листочок зірвали. І бутень запашний – це доволі крупна рослина. На відміну від яглиці, він набагато кремезніший такий. Сподіваюся, що тепер, якщо ви зустрінете поруч ці рослини, то зможете їх відрізнити. Ось така частина лісу мене зараз цікавить. Можете побачити, тут багато квітучих яблунь. Ой, ви це бачили? То сойки. Може, в них зараз шлюбний період? Дуже гарні птахи. Квітне черемха. Дуже її люблю. Це дерево мого дитинства. У мене всі кишені на дитячих сукнях були в плямах від цих ягід. Який тут аромат стоїть. Обожнюю її запах. І тут зараз хочу показати, які трави я збираю для чаю. Ось в мене під ногами дуже багато молодого гадючника. Характерна в нього форма листочків і дуже сильний запах. Запах саліцилатів, аптеки. Я взагалі люблю цей чай робити з квітучих бутонів, але отакі молоді листочки також мені підійдуть. І здавалося б, поєдную непоєднуване, тому що дві дуже сильні ароматичні рослини – це ось гадючник, а також м'ята. І дуже часто смак виходить динний. Не завжди, правда, він таким може вийти, але в більшості от смак чаю, якщо поєднати ці дві рослини, м'яту, принаймні от та, що в нас тут зростає, це м'ята довголиста і листочок гадючника. Я не вживаю такі чаї на постійній основі, але от коли буваю в лісі, то інколи мені хочеться заварити саме такого чаю. Дивіться, що я тут зустріла. Мені здається, що це на гадюку схоже. Правда, так і не скажеш, де тут голова, де хвіст. Чи жива вона взагалі, бо якось не рухається. Так що будьте дуже обережними, коли ходите такими місцями. Я, чесно кажучи, трохи налякалася. Також тут, окрім одиничних яблунь, зустрічається дуже багато верби, аличі, де-інде дика черешня. І отам, де алича з вербами, там трави не дуже багато, але серед того, що тут зростає, багато дикої моркви. Зараз я вам покажу. Ось такі апетитні кущики. Якщо ви раніше не збирали дику моркву, то тоді дочекайтеся сезону, поки вона почне квітнути. Вона має специфічну квітку, зазвичай в центрі якої є така темно-бордова плямка, квіточка. І тоді вже на всіх етапах можете роздивитися цю рослину. Вся наша культурна морква посівна – це от родичка дикої моркви. Якщо розтерти листочок, то можна почути оцей приємний морквяний запах. Морква, як і яглиця, належить до родини селерових, а в цій родині дуже багато отруйних рослин. Це і булиголов плямистий, і віх отруйний, також собача петрушка,
Тому для початку треба ознайомитися, як саме виглядають ці отруйні рослини і чи зростають вони в вашому регіоні. Я вже давно збираю дику моркву, тому я на 200% впевнена, що це саме та рослина. Але якщо ви ніколи її раніше не збирали, я вам не раджу починати отак от навесні, коли ви бачите молоді пагони, щоб не сплутати з якимись іншими рослинами. Якщо ви вирощували звичайну моркву в себе на городі або на підвіконні, то ви знаєте, як виглядає її бадилля, а також, я гадаю, знаєте, що це бадилля їстівне. Багате на вітаміни. Так от, у дикої моркви бадилля також їстівне, але воно не таке ніжне, як у моркви посівної. І інколи може трохи бути гостреньким. Також тут зустрічається щавель, той самий, який ми вирощуємо в себе на городах. Але в дикій природі він дуже часто весь ось такий в дірочках поїдений. Тут мені пощастило, такий більш-менш нормальний кущик, тому я трохи листочків вирву. У мене донька дуже полюбляє його і зрадіє, коли я принесу. Зараз пошукаємо, може ще знайду. 1 травня і вже почали літати мухи або якісь такі комашки, які так і хочуть вкусити. Тому я дуже люблю ранню весну, коли ще немає комарів, мух, цих оленячих мух. Ну, от бачите, тут в переміжку і щавель, і дика морква. О, який гарний кущик. Щавель містить солі щавелевої кислоти, оксалати. Тому, якщо вам не можна таку їжу, то не варто збирати щавель, ревень, шпинат, бо всі вони містять оксалати. В цій частині лісу дуже багато зустрічається такої рослини, як чемериця. Хочу вам її поближче показати. Не дуже характерна форма листа, таке як гофроване, товста стеблина. І кожен листочок наче обгортає цю стеблинку. І вони розташовані, чергуються, черговолисте. Одна стеблинка, потім вище інша, з іншого боку. Це доволі висока рослина, виростає. Її використовують в народній медицині. Але майте на увазі, що це отруйна рослина, смертельно отруйна. Чемериця лобеля. Земля насправді суха. Тому мені здається, навіть якщо тут зростають гриби, то потрібно більше вологи. Але ж як гарно, птахи співають. І зараз градусів 15, мабуть. Прекрасна погода. А ось і борщівник звичайний. В принципі, вже повідростали молоді пагони, такі, що можна збирати. Ось такі ось ідеальні для збору. Але я сьогодні не буду його збирати. Цієї весни, в квітні, ми з телеканалом Трофей знову розпочали серію відео про лісові дари. Вже зняли про зморшкову шапинку, про саркосцифу, і вони вже є в ефірі. А також їх можна подивитися на YouTube-каналі телеканалу Трофей. І якщо вам цікаво подивитися
мої передачі, які зняті професійними операторами, то можете зайти. Там є плейлист, здається, гриби та трави з Вікторією Писаною. Також скоро вийде серія з їстівними салатними рослинами. І одну з наступних серій я хочу зняти з борщівником, тому що, на мою думку, це дуже недооцінена, забута нами гарна їстівна рослина. Сьогодні в мене була невеличка така вечірня, коротенька прогулянка, більше ознайомча та подихати повітря, перевірити грибні місця, потенційно грибні місця, але, як ви бачили, з грибами поки що безрезультатно. Назбирала трохи зелені, не змогла втриматися, маленьку гілочку собі черемхи вирвала, буду насолоджуватися запахом. А також інші рослинки, які я вам показувала. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гадючник та м'ята підуть на чай, хоча декілька гілочок я використаю для приготування салату. Основна нота буде яглиця, кислинку дасть щавель і трохи пікантності дика морква. Звісно, для початку все це миємо. Для салату я, окрім зелені, буду використовувати відварені яйця, часник, лимонний сік, тунець консервований, а заправляти оливковою олією. До речі, зелені в мене тут 250 грамів. У дикої моркви оці стеблини, вони жорсткі, тому я їх не використовую. Хоча їх можна додати, наприклад, при приготуванні овочевого бульйону. А от у щавеля більш ніжні стеблинки, і вони смачні, тому їх я буду використовувати. У м'яти відділю листочки від стеблинки і дрібно наріжу. До речі, той листочок бутня запашного, що я вам показувала, я його також додаю до салату. Підсолюю за смаком. Додаю лимонний сік. Це не тільки для смаку, а ще й для того, щоб більше зберіглося вітаміну С, тому що в кислому середовищі він довше зберігається. Оливкова олія і будемо перемішувати наш салат. В такому варіанті салату можна зелені з'їсти дуже багато. Якщо не пробували, рекомендую спробувати приготувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!